І, здається, Сергій вже готовий з нами поспілкуватися. Сергію? Так, привіт, Юля. Ти не помиляєшся, я самого ранку забув в Одесі. Прошу, самого ранку не... Я кажу, ти не помиляєшся, я самого ранку був в Одесі. Так. Розкажи, що ти там бачив, що відбувається, чи зараз спокійно, чи безпечно там тобі ходити? Ну, власне, так, я зранку приїхав, пройшов всі ті місця, які вчора були гарячі, це і Куликове поле, і будинок профспілок, і був біля цього торгового центру «Афіна», де почались, власне, ці бої. Також мені вдалося поговорити з колишнім мером міста і депутатом теперішнім Едуардом Гурвіцем, з віце-прем'єром Єремою. Ну, ситуація така. Зранку на Куликовому полі зібралось близько сотні людей, прихильників проросійських сил, старшого віку в основному. Вони там спілкувалися і говорили про те, що невинно вбили їх товаришів. Багато людей, в принципі, несло квіти туди, клали квіти до входу. Також, але сьогодні Куликове поле відрізнялося з тим, що окрім цих людей там були і українські сили, там були українські патріоти, які там з ними вступали в якісь розмови, про щось говорили. Але досить агресивно було налаштовання ці старші люди, ну можна і зрозуміти, вони казали, що вони гори, а нікого тут не хочуть бачити, навіть там мене і моїх колег вони проганяли, там на нас агресивно кидалося. Також я відвідав лікарню, першу міську лікарню, яку називають Єврейська, де лежить 90 поранених. З них 9 – це вогнепальне поранення, 6 – ножових і 2 – від гранат там поранення. Поговорив з волонтерами. В принципі, організований тут волонтерський такий рух. В кожній лікарні є спеціальна людина, є людина, яка відповідає за кожну лікарню. Там її телефони, в принципі, всюди висять. І люди дзвонять і дізнаються, що треба принести там, тому що, як ти розумієш, в одній ті самі лікарні лежать як і проросійські активісти, так і українські активісти. Хоча я бачив ці лікарні випадок, коли прийшла група людей з пакетом, вони принесли їжу і принесли якісь медикаменти, зайшли в палату, запитали, чи тут є їхні чи правосіки. Їм ніхто нічого не відповів, вони сказали, ну якщо тут є правосіки, ми нічого давати не будемо, і пішли звідти. Але в цілому це виключення, тому що я говорив з одного, ну, вони не питають, кому саме вони допомагають, тому що, ну, в принципі, Одеса в траурі, Одеса в горі, цілий день от я ходив, і всі про це говорять, про те, що сталося тут вчора, фактично на рівному місці так багато людей загинуло, що навіть, ну, я тут не можу зрозуміти офіційно, скільки саме людей загинуло, але можна говорити, що біля 50 людей вчора загинуло в Одесі, з них 32 або 39, тому що там по сімох невідомо. Це ті люди, які задихнулись від диму або згоріли в пожежі в будинку профспілок. От. Ну, тут багато людей, я вже говорив, з вогнепальними пораненнями, в тому числі в тій лікарні лежало двоє правоохоронців з вогнепальними пораненнями, причому один з них, в нього 5 кульових поранень. От. Тобто прямо чергою в нього вистрілили, тому що він був в бронежилеті. Український такий, ну, майдан. Тут місцеве збирається. От, людей було, вони вже розійшлися, людей було десь біля 150, може. Але вони такі напружені трошки були, тут була самооборона, правий сектор, вони боялися, що можливо були якісь провокації. І, власне, якісь провокації, а може не провокації відбулись, тому що я зараз спробую показати там знизу, тобто Потемкінські сходи, і знизу тут там проходить якийсь газогін, газова труба, і вже мітинг закінчувався, і з'явився дим, приїхали пожежні машини. Я спробую показати, якщо там видно щось. Там працюють пожежні машини і там тушать пожежу, локалізують. І там стоїть машина газової служби. Там підпалили або, ну, або не підпалили, зараз тяжко сказати, але скоріше за все підпалили газову трубу. Там знизу прямо там газова труба, приїхали пожежні, і хлопці з самооборони побігли разом з ними, гасили. І вони вважають, що це якась провокація для того, щоб тут був якийсь вибух. От, з тими людьми, з якими вдалося поговорити, вони всі думають, що на цьому не закінчиться, на вчорашніх подіях ті всі заворушення в Одесі, думають, що якась буде помста з боку тих проросійських сил. От, і... Там, можливо, це якась змова. Юля? Сергій, ти може зупинися, трошки переривається зв'язок, можливо, це від того, що ти йдеш. Хотів лише запитати, там сьогодні була інформація про те, що на Куликовому полі, чи ти там був взагалі, бо була інформація, що там щось відбувалося все ж таки знову, якісь чи сутички дрібні, чи щось таке, чи працюють там якісь
міліція, слідчі на тому місці, тому що, ну, очевидно, що мали би. Що ти там бачив, якщо був? Ну, власне, я там був двічі. Так, там, власне, на цьому кулаковому полі, для тих, хто не знає, знаходиться цей будинок профспілок, який вчора горів, в якому згоріли люди. Це одне і те саме місце. І воно зранку було оточено працівниками міліції зі зброєю, з автоматами. Та, і вдень там повісили, чи вночі, чи з вечора, там висіли російські триколори і прапори так званої Одеської республіки. Потім патріоти змінили його на український прапор, і сьогодні вдень частина людей, проросійських цих активістів, намагалися, вони зняли український прапор, і вони його там спалили. І на цьому фоні виникла невелика сутичка, але більша частина цих людей, які там були, проросійські ці активісти, це старші люди, в основному жінки. Там були якісь локальні сутички, але так нічого серйозного. І, наскільки я зрозуміла, ти був у лікарнях, там кажуть, що туди поїхали сьогодні українські політики, чи був там хтось, чи бачив ти там когось, і кажуть, також є інформація, що одесити здають кров у лікарнях, що якісь там потреби, що ти про це знаєш? Так, активно здають кров, там 3-4 пункти прийому крові, і активно люди їдуть здавати кров. Так, політики сьогодні надзвичайно висока консистенція політиків в місті Одеса. Тут були Петро Порошенко, і брати Кличко, і Юлія Тимошенко, і Микола Рудьковський, я з ним поговорив, і Сергій Тигірко, я його, правда, не бачив. Із всіх цих людей я бачив лише Юлію Тимошенко, власне, в тій першій міській лікарні, але вона так швидко там була, буквально пару хвилин. Вона заїхала і поїхала, навіть не встиг її зняти. Люди, родичі травмованих, тих людей, які лежать в лікарні, вони там були внизу на вулиці, і вони бачили спорт. І коли Юлія Тимошенко вийшла, в принципі, багато людей там, їй там такі не дуже приємні речі говорили. Тут до політики зараз таке відношення не дуже хороше. От, і Петро Порошенко, так, у них фактично було, як наскільки я зрозумів, от я з Гурвіцем говорив, що в них були однакові маршрути, просто вони не збіглись по часу. От, правда, ніхто з них не робив ніяких брифінгів, тому вони кажуть, це не політичний піар, а що вони просто приїхали поспівчувати тим людям і запитати, які в них є потреби. З медикаментами, ну, фактично, проблема вирішується. Я вже говорив про те, що волонтери працюють, вони інформують, що потрібно, люди купують, підвозять. Наскільки мені відомо, особливих якихось потреб немає. Єдине, там є потреба в якійсь рентгенівській плівці, зелені, є, власне, кульові поранення нею там якось перевіряють, і от з нею є проблема. Я, на жаль, не можу зараз згадати, як вона саме називається, але я подивлюсь і прийшлю вам вайбер, і ви зможете оголосити в ефірі, як називається ця плівка, для того, щоб хто має бажання, потребу і можливість її привезти в ці лікарні. Це якась спеціальна рентгенівська плівка, щоб виявляти кулі в тілі людей. Дякую, Сергій. Ще останнє питання, що хочу запитати. Чи помітні там, чи є, власне, ті футбольні вболівальники, які вчора там були в такій кількості, чи їх десь видно, чи вони пороз'їжджалися? Кажуть, що вболівальники металісти ще вчора звідти поїхали. Чи ті патріотичні сили, про які ти говорив, це хтось інший, чи це ті, хто був вчора там? І скільки, наскільки їх багато? Ну, вболівальників, власне, сьогодні я не бачив. Ну, верніше, я, можливо, це були вболівальники, але я їх ніяк не ідентифікував. Сьогодні я мав зустріч з одним з лідерів одеських ультрас. Ми говорили з ним, і він мені сказав, власне, що харки, так вони називають, любя вболівальників харківського металіста, поїхали. І він мені, до речі, пояснив, що оцей марш, який вони вчора робили, з якого все почалося, вболівальники Чорноморця і харківського металіста, вони його роблять щороку. Це щорічний марш, і ультра з цих двох клубів між собою товаришують. Але так, він сказав, що харківські поїхали, а багато насправді тих фанатів Чорноморця, вони травмовані, і тому їх особливо на вулицях немає. І от, власне, з тим, з яким я говорив, він так само травмований, і після бесіди зі мною він пішов на перев'язку. От така історія. Тобто особливих немає, але патріоти ходять по місту, їх видно. В принципі, багато прапорів в вікнах висять. Ну, сьогодні, в принципі, багато прапорів, бо тут жалоба, і на всіх установах, на всіх будинках висять розпущені українські прапори, але й на балконах людей, на будинках дуже багато прапорів. Добре, дякую, Сергію. Ми будемо з тобою зв'язуватися.